Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube-каналу. У нас сьогодні на огляді ось така ось монетка. Це у нас 15 копійок. Радянський Союз 1970 року. Борт у нас ребристий. Все чудово, якісно видно. Ось. Чому ж, в принципі, дана монетка така цікава, що про неї я знімаю окреме відео. Ця монетка у нас коштує більше 5000 гривень. Або більш точніше, зараз я вам покажу на Юконці, такий каталог. Це у нас 15 копійок СССР і ціна у них 5338 гривень 86 копійок. Ось така ось раритетна ціна. Раритетна у нас монетка. Так. Що у нас? Гурту ребристий написано. Мідно-цинко-нікель. Коло. Вага у нас 2,5 грама. Ця монетка в мене виставлена на аукціон в Віоліті. Вирішив зняти відео, щоб люди більш детальніше побачили про дану монетку. Зараз ми її поставимо на ваги, подивимося, скільки ж вона у нас на вагах. Видно, що монетка обіходу. Ось. І важимо монетку на вагах. Виставлена вона, в принципі, на мене на аукціоні за ціною 5000 гривень. І на вагах у нас 2,5. Ваги китайські, є похибка в 0,1 грама, так що 2,5, в принципі, як по каталогу, все сходиться. Ось. Я думаю, що монетка зацікавить багатьох людей. Ось. Раритетно, шукайте себе в копілках, ну не в себе, вже у своїх батьків, я думаю. Але думаю, може є і така аудиторія, яка ще розраховувалась в магазині даними монетками. Ось. Так що шукайте і вам потрапить щастя. Ще раз нагадую, дана монетка виставлена на аукціоні в Віоліті за 5000 гривень. На цьому наше відео коротеньке завершуємо. Хто не підписався, прошу підписатися. Пишіть лайки, пишіть коментарі. Ось. До зустрічі, буде ще багато цікавих монет. Також монети виставлені на аукціон. Аукціон і оліті, як я там і купляю, так і там і продаю деякі монетки, щоб мати обіг грошей. Всім дякую за увагу, до нової зустрічі.